Матеріальну допомогу вінничанам виплачуватимуть за новою схемою. Тепер вона поділяється на цільову та нецільову. В міськраді переконані, таке розмежування посилить контроль за бюджетними коштами з одного боку і дозволить використовувати їх більш ефективно з іншого. Є визначений зараз порядок. Я думаю, що саме цей порядок, він є теж достатньо публічним. Він є таким, який здатний визначити за допомогою департаменту соціального захисту, хто саме дійсно потребує допомоги і її надати. Право на муніципальну благодійну допомогу мають вінничани, які опинились в скрутних матеріальних чи життєвих обставинах. Максимальний її розмір – майже 25 тисяч гривень. Питання про виділення сум в цих межах вирішує сесія міськради, виконком, департамент праці та соцзахисту населення. Допомогти городянам, але значно меншими коштами можуть і депутати. Виконання їхніх повноважень в міському бюджеті – окрема стаття. В розпорядженні кожного мажоритарника – 35 тисяч гривень на рік, а партійного – 10. Якщо до 11 травня вони надавали грошову допомогу у розмірі 0,5% від прожиткового мінімуму, що складало близько 500 гривень, то на сьогоднішній день вони мають змогу надавати таку допомогу в розмірі 1500 гривень. Згідно нових правил призначення матеріальних допомог, частково скасовано і їх оподаткування. Це позитивний момент, кажуть в департаменті соцзахисту. З кожної допомоги стягувався податок в розмірі 15%. На сьогоднішній день, якщо загальний розмір допомоги не перевищує 1500 гривень, то вона відповідно не оподатковується. Все, що більше 1500 гривень, згідно податкового кодексу, оподатковується. Одержувати благодійну грошову допомогу мешканці міста можуть не частіше одного разу на рік. Претендентам необхідно зібрати пакет документів – довідки про доходи з лікувальних закладів та навчальних, а ще приготуватись до перевірки наданої інформації і обстеження житлових умов соцпрацівниками. У разі обману прохачеві відмовлять, як і тим, хто за рік перед зверненням здійснив дороговартісну покупку. Загалом на виплату благодійних коштів у 2012-му в міському бюджеті передбачили більше 4 мільйонів гривень. Для людей, які не можуть оплатити комунальні борги, лікування, навчання, терміновий ремонт чи придбання побутової техніки.